Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам зі мною прогулятися оранжереями Національного ботанічного саду імені Гришка. Найкраще, що приваблює в ботанічному саду на початку лютого – це початок цвітіння рододендронів, азалій та камелій. Коли на вулиці похмуро і йде дощ, і ще чекаєш при цьому, коли закінчиться повітряна тривога, щоб зайти в цю прекрасну оранжерею, то попадаєш, немовби, в інший світ, в іншу пору року, неначе в казку. Не дивлячись на те, що квітне все ж не так багато кущів, тому що тільки починають масово квітнути ці кущі, в оранжереї стоїть неймовірно прекрасний запах. Далі ми пройдемо в павільйон з кактусами та сукулентами, а також ароїдними рослинами. Залишайтесь зі мною і насолодіться цією прекрасною екзотичною красою, яка є на початку цього похмурого лютого. Мені б дуже хотілося, щоб поділилися своїми враженнями ті, хто відвідував оранжереї ботанічного саду. Пишіть коментарі та ставте вподобайки. До нових зустрічей!